Видання Постиміс повідомило, що уряд Естонії прийняв рішення збудувати близько 600 бетонних бункерів на лінії оборони для відбиття можливої агресії з боку Росії. Будівництво захисної лінії буде проведено у східних регіонах країни, зокрема в ідавірума та на південному сході Естонії, а деякі укріплення будуть знаходитися біля Чудського озера. Міністри оборони Балтійських країн домовилися про створення аналогічної захисної зони на східному кордоні також в Латвії та Литві. НАТО розглядає Естонію, Латвію та Литву як єдину оперативну зону. За словами радника віцеканцлера Міністерства оборони Кайдо Тійтуса фізичні об'єкти захисту на кордоні необхідні для забезпечення захисту території Естонії з першого метра у разі необхідності. Тійтус зазначив, що Росія є найбільшою загрозою для безпеки Естонії. Війна в Україні позначила зниження наступальної потужності Росії, але вона, за різними оцінками, може відновити її протягом двох-трьох років. Тому необхідно бути готовими і зробити ціну нападу на Естонію для Росії максимально високою. Бункери будуть захищати військових від вогню противника та осколків снарядів. Основними вимогами до міцності бункерів є можливість витримувати безпосереднє попадання 152 мм снаряду. Кожен бункер розрахований на 10 осіб та має розміри 30-35 квадратних метрів. Вони спеціально розроблені, щоб підрозділ міг протистояти противнику протягом тривалого часу. Також бункери мають бути обладнані спальними місцями.